Я рада знову вітати вас у нашому клубі. Ми продовжуємо ділитися жіночими секретами. Сьогодні ви дізнаєтесь, як навчитися висловлювати свої почуття та чим небезпечні невиражені емоції. А також ми покажемо, як звичайна хустинка може стати чудовим аксесуаром, який доповнить і вдосконалить ваш образ. Виглядати стильно та вишукано прагне кожна жінка. У цьому вам допоможуть різноманітні аксесуари. Сьогодні стиліст Леся Гайван розповість, як з допомогою звичайної хустинки можна створити довершений образ. Сьогодні я хочу вам показати, любі жінки, як можна прикрасити свої аксесуари, з якими ми кожного дня ходимо на роботу. Ось, подивіться, наприклад, у кожної з нас є сумка. І для того, щоб вона виглядала цікавіше, для того, щоб вона виглядала більш привабливіше, тому що ми кожного дня з нею ходимо, вона постійно одна і та ж. Ми можемо за допомогою хустинки її прикрасити. Будь-якої хустинки, яка у вас є. Саме найперше, це ми можемо зробити ось таким чином, я буду показувати просто, як це робиться швидко, ми завжди поспішаємо. Тому я покажу, як це швиденько робиться на руках. Ось таким чином ми можемо пов'язати красиву вузлик і зробити гарну, незвичайну прикрасу для своєї сумочки. Легко і просто. Інший варіант, як можна пов'язати хустинку на ручку сумки, щоб сумка виглядала більш оригінальніше. Це ми спочатку закріплюємо. Закріплюємо. І таким же чином, точно також, ми спочатку закріпили. І далі ми обмотуємо ручку сумки. Тільки коли ми обмотуємо, бажано її підтягувати, натягувати. І обмотуємо до кінця. І закріплюємо знову. Ось тут. Закріплюємо знову хустинку. Таким чином, щоб вона в нас не рухалася. Ось таким чином у вас буде прикрашена сумка. Якщо у вас є клатч або маленька сумочка, ви можете її прикрасити за допомогою будь-якого шарфика красивого, кольорового, який є у вашому гардеробі. Ось, наприклад, подивіться. Ми прикрасимо зараз ось таку сумочку. Тут у нас є спеціальні, ви бачите, кільця для того, щоб будь-який ремінець можна було сюди протягнути. Яким же чином можна прикрасити таку сумочку? Ми візьмемо і ось так протягнемо зараз сюди свій шарфик. Також ми протягуємо шарфик ось в це кільце, в одне кільце. І притягнемо шарфик в інше кільце, для того, щоб краще тримався сам шарфик. Все залежить, шарфик підбирайте таким чином, щоб він пасував до вашого одягу. І ось ви бачите, зараз у нас є уже шарфик, так? І ми ось цей шарфик можемо відрегулювати таким чином, яким буде потрібна саме довжина для нашої сумочки. Тут ми пов'язуємо і робимо красивий бантик.
або бантик, або просто пов'язуємо, робимо вузол і розпрямляємо. І ось ви бачите, що ось дуже легко можна зробити свою сумочку, щоб вона виглядала красиво і виглядала інакше, ніж вона виглядає завжди. І для цього не потрібно купувати багато сумочок. Можна мати тільки декілька шарфиків, і у вас буде вже декілька варіантів ваших сумочок. Кожного дня нам доводиться переживати безліч ситуацій і відчувати масу емоцій. Але не завжди ми пам'ятаємо, що почуття та думки впливають як на наше здоров'я, та і якість нашого життя. Отож, як не стати заручниками своїх емоцій і вміло їх висловлювати, говоримо із психологом Тетяною Вербицькою. Я вітаю вас, пані Тетяно. Я пропоную для початку все ж таки означити, що таке емоції і яку роль вони відіграють у нашому житті. Здравствуйте, Светлана. Здравствуйте, дорогие телезрители. Сегодня мы поговорим о чувствах. И прежде всего я хочу сказать, что мы начнем с того, что такое чувство и зачем они нам. Чувство – это состояние, которое переживает человек в настоящий момент. Многие из нас думают, что чувство – это любовь. А на самом деле они начинаются от отрицательных и заканчиваются положительными. Здесь может быть и любовь, и радость, и злость, и ненависть. Это все чувства, и это весь спектр. И человек, который живет, который чувствует себя живым, он именно испытывает и проживает эти чувства в настоящий момент. И мы можем понять, да, то есть сейчас я хочу сказать, зачем нам чувства, для чего. Для чего мы чувствуем? Чтобы вас замотивировать. Потому что сейчас многие люди отказались. Проще ничего не чувствовать, чтобы не было больно, как все считают. Потому что мы связываем их с любовью. И я скажу, для чего. Первое. Чувствительный человек, он чувствует свое тело, он чувствует свои органы. И тогда он знает, почему он заболел. И с чем это связано? Это может быть связано с отношениями, это может связано быть с деятельностью. То есть чувственный человек, он всегда вовремя обратится и перестанет это делать. То, к чему привела эта болезнь или как бы какие-то деятельности, которая направлена была. И всегда нам подсказывает чувства. Второе. Чувственный человек, он чувствует потребности близких людей. Это своих родных, противоположный пол. То есть женщина, которая чувствительна, она чувствует своего мужа или своего мужчину, и она чувствует его потребности и не хочет переделать его под себя. То есть она его принимает таким, какой он есть. И это только можно благодаря чувствам. Когда мы думаем через голову, мы хотим всегда изменить человека и подстроить его под себя. Так устроен мир. И третье, которое я хочу сказать, что чувства не просто так. Они всегда нам что-то предупреждают, что-то хотят показать. Так мы устроены. И это всегда наш ресурс. Это всегда нам во благо. Таня, от нас з дитинства, я думаю, що зараз багато хто, ну і батьки, вчать, що виражати свої почуття, емоції, особливо злість, образу – це недобре, не можна цього робити. Що краще це тримати десь всередині, щоб не образити іншу людину, щоб показати себе, що ти вихований, що ти достойний. Але як можна зробити висновок з того, що ви сказали, що почуття, навпаки, треба висловлювати. От чим небезпечні саме невиражені емоції, невиражені почуття? Чим опасні непрожиті чувства, невиражені чувства? Ну, перше, це проявляється на рівні тіла. Як я вже говорила, коли ми не чуємо, да, не проявляємо свої чувства, коли тіло нам підказує, ми можемо змінити. Коли ми не виразили злость, як ви говорите, вона не проявляется, не проживается, а остается у нас внутри. То есть мы ее как бы вытесняем, мы ее не проживаем, да, и подавляем. То есть мы подавляем свои чувства. И я могу сказать точно с тем, что вы когда-то испытывали какие-то чувства злости, агрессии, например, к родителям,
например, к своему мужчине. Они у вас, они остались, они никуда не деваются. Они ищут слабое место, и со временем, когда у вас уже не хватает столько энергии, проявляются в какой-то болезни. То есть это или головные боли, или где ваше слабое место, там они и проявляются. Это первое, чем опасны невыраженные чувства. А второе – это отношения. Когда вы обиделись, когда вы злитесь и не проявили, как вы ко мне относитесь? Вы улыбаетесь, молчите, потому что вы хорошая девочка, но я же чувствую. Я же чувствую, что что-то с вами не так. И мы начинаем отдаляться. И так разрушаются отношения, потому что вы не искренни сами с собой, вы не соприкасаетесь своими чувствами. Получается, вы не искренни со мной, потому что вы внутри испытываете злость, а не улыбаетесь. И я это чувствую. Так отношения рушатся. И третье – это финансы. Долги появляются. Почему? Потому что чувства мы не выражаем. Это как задолжали другому человеку чувства. Потому что не проявляя злость, мы не проявляем любовь. Обида перекрывает эти чувства. Злость перекрывает эти чувства. И получается, невыраженные чувства – это как долг, как мы задолжали этому человеку. И вот когда вы их проживете, отдадите, у вас появятся финансы. И так вот это работает. И это я могу сказать собственного опыта и опыта моих клиентов. Дуже часто ми боїмося висловлювати свої почуття, свої емоції. І, в принципі, якщо людина протягом свого життя звикла до того, що вона приховує свої емоції, що вона боїться когось образити, їй дуже важко перелаштуватися, зрозуміти, що змінити свій світогляд і зрозуміти, що треба чинити в тій чи іншій ситуації зовсім по-іншому. І я думаю, що деякі люди розуміють, що висловити свої почуття – це якось агресивно. Звичайно, так і відбувається. Тобто, коли ми відчуваємо злість, то ми агресивно, з агресією, з якоюсь претензією, а це ще більше, як кажуть, створює таку незрозумілу ситуацію. Як правильно висловлювати свої почуття? Я хочу сказать, что вам в первую очередь, чтобы не проявить агрессию, злость на другого человека, это очень опасно на самом деле для другого человека, потому что он обидится. То есть нам необходимо соприкоснуться с собой, что я чувствую в данный момент, и проговорить это. Например, я злюсь, потому что он опоздал, или я злюсь, потому что дети пролили на скатерть, например, сок или еще что-то. Но вы не злитесь на человека, вы злитесь на поступок. Когда вы говорите «я злюсь», потому что вам сразу становится спокойнее. То есть вы обозначили свои чувства, и тогда вы осознанно можете как-то действовать. Вы можете нормально поговорить с человеком, вы можете сказать детям, чтобы они были аккуратнее и поменять эту скатерть. То есть вы не будете на них выливать эту злость, вы не будете их оскорблять, вы не будете это. И дети будут знать, что их любят. Но этот поступок они по-другому будут в следующий раз делать. Так само и мужчина. Если он опоздал, а вы соприкоснулись со своей злостью, но ему спокойно скажете, что меня это расстраивает, я ценю свое время, например. Пожалуйста, ты можешь там это. Но вы обязательно соприкоснитесь. Это наши чувства помогают нам осознанно действовать. Это как ресурс для действия. В злости очень большой ресурс. Если его трансформировать, на злости люди делают большие деньги. И раз мы говорим о чувствах, я бы хотела предложить перейти от слов к делу. Я хочу предложить телезрителям сейчас соприкоснуться с собой и задать себе такой вопрос. Прямо сейчас, что я чувствую? Почувствуйте в теле, что вы чувствуете. Почувствуйте внутри, какая идет эмоция или чувство. А вот я, например, сейчас чувствую волнение, легкий трепет, даже и радость. То есть это какой-то спектр чувств. Это связано это потому, что я первый раз даю интервью в своей жизни. И вот поэтому я чувствую. Но это волнение, это трепет дает мне ресурс, дает мне энергию, чтобы я это сделала. Вот как-то так. И чем больше мы будем задавать себе этот вопрос, соприкасаться своими чувствами, мы больше поймем себя, мы станем чувствительны, мы всегда будем знать, нужен нам этот человек или не нужен это общение, да, то есть правильно мы занимаемся своей деятельностью, подходит она нам или нет.
стоит нам куда-то ехать или нет. Чувства всегда подскажут правильный вариант. Оскільки у нас жіноча програма, я думаю, що для багатьох жінок буде цікаво дізнатися, як налагодити стосунки у спілкуванні із своїм чоловіком. Ну, в первую очередь, я хочу сказать, что я никогда не говорю, что делать, да, в плане, как взаимодействовать. Я могу вам только сказать, как вы можете себя почувствовать. И для каждого отношения, ну, каждые отношения, они особенные, да, уникальны, как мы с вами уникальны. И в первую очередь я уже говорила, когда вы чувствуете, когда вы чувственны, а женщина – это чувство. И чем больше она дает чувств мужчине, тем больше у него силы и энергии. Женщина берет энергию из пространства, от природы, от красоты, от чего-то увиденного и трансформирует ее, и выдает ее чувствами. Она себя наполняет энергией и мужчину. Чувственная женщина, она всегда наполняет мужчину. И, как я уже сказала, она не предъявляет претензии, не пытается переделать мужчину, а принимает его таким, какой есть, потому что он уже совершенен, как и мы совершенны. Потому что это все происходит из-за того, что мы думаем, а не чувствуем. И хочу добавить, что необходимо еще стать, как бы соприкоснуться со своей ролью. Я женщина или я жена. Он мужчина или он мой муж. А мы часто забываем про свои роли. И происходит, что происходит. Я включаю маму психологически, или я включаю учителя психологически, и я забываю, что я женщина в этот момент, и я жена. И когда мы соприкасаемся со своими ролями, нам не надо думать, мы всегда чувствуем. И еще я хочу сказать, что добавить, как бы, когда мы предъявляем человеку претензии, он психологически становится ребенком. И с ребенком решить серьезный вопрос невозможно. Попробуйте благодарить своего мужчину. Попробуйте благодарить за то, что он для вас делает. А он делает для вас очень много. За то, что он принес сегодня. За то, что он сделал, за то, что он поддержал. И вы таким образом делаете его взрослым. То есть человек растет психологически на самом деле. Просто предлагаю поменять претензию на благодарность, і ви увидите результат. Танечка, я дуже дякую вам за чудові поради. Впевнена в тому, що вони обов'язково допоможуть нашим глядачам. Шановні жінки, я бажаю вам внутрішньої гармонії, не бійтеся висловлювати свої емоції, і ви невдовзі побачите, як дуже швидко ваше життя зміниться на краще. Усім відомо, що сніданок – найважливіший з усіх прийомів їжі. Сьогодні ми покажемо вам один із варіантів корисного сніданку. І в цьому нам допоможе господиня Даша Подолян. Вітаю, Дашо. Доброго дня, Світлана. Дашо, я знаю, що ти притримуєшся здорового способу життя, так і харчуєшся здоровою їжею. Наскільки це важливо і наскільки важливо, щоб сніданок був збалансованим? Ну, взагалі я стараюся. Не можу сказати, що на 100% завжди мій раціон здоровий, але зараз, тим більше з народженням дитини, стараюся все ж таки харчуватися правильно і всю свою родину до цього привчати. Чому важливо? Тому що, я думаю, ні для кого не секрет, що харчування – це одна з основних причин нашого здоров'я, і тому дуже просто зменшити кількість своїх хвороб і хвороб своїх рідних, просто правильно харчуючись. Якщо ми говоримо про сніданок, то довго вважалося, що це має бути основним прийомом їжі. Була навіть така приказка, що сніданок треба з'їсти самому, обідом поділитися з другом, а вечері віддати ворогу. Але зараз останні дослідження кажуть нам про те, що сніданок не має бути аж занадто ситним, щоб організм не перегрузити з старту, щоб не захотілося знову спати. От. І тому радять сніданок робити збалансованим, досить ситним, але не важким. Тому дуже важливо їсти правильні вуглеводи. Це не солодощі, це скоріше різні крупи, злаки, каші і, наприклад, такий варіант сніданку, як ми будемо робити сьогодні. Що сьогодні ми будемо робити і які інгредієнти нам для цього знадобляться? Сьогодні ми будемо робити гранолу. Це такі американські мюслі. Простіше, якщо ще говорити, то це просто суміш пластівців, вівсяних та із інших злаків разом із сухофруктами і горіхами, які запікаються у духовці. Це дає можливість дуже довго зберігати такий продукт. І якщо ви приготуєте гранолу, наприклад, в прозапас, то вона може у вас зберігатися до 2 тижнів, і кожного ранку ви матимете сніданок буквально за 5 хвилин без жодних турбот. Я пропоную розпочати.
Добре. Для початку нам потрібні пластівці. Ми взяли суміш тут вівсяні і житні, але в принципі може бути будь-яка кількість вівсяних або інші злаки, які вам подобаються. Наприклад, ще є кукурузяні, ячмінні пластівці, все, що ви знайдете на полицях магазинів. Ми змішуємо їх, додаючи трохи соняшникового насіння, тут приблизно 2 столові ложки. Взагалі комбінації з насінням, з горіхами можуть бути будь-які. Я беру те, що доступно і те, що подобається особисто мені на смак. Далі ми беремо мигдаль, можна класти його цілим, але я переважно подрібнюю, щоб шматочки були не такими великими і щоб він не дуже сильно відрізнявся від розміру наших пластівців і насіння. Просто розрізаю на 2 половинки кожен горішок. Взагалі про горіхи можна розповідати довго, це дуже-дуже корисний продукт. І навіть якщо ви їх не любите по якійсь причині, то я дуже раджу потрошку додавати їх в свій раціон, тому що там дуже багато корисних жирів, вітамінів, мікроелементів. Взагалі дуже-дуже класна річ. Ми закінчили нарізати горіхи і додаємо їх в нашу суміш пластівців і соняшникового насіння. Тепер нам треба буде все перемішати і додати сюди мед. Ми беремо 2 столові ложки меду, і для того, щоб він став трохи більш рідким і краще змішався з нашою основною масою, додаємо сюди трохи гарячої води. Взагалі існує багато думок з приводу того, що мед не можна нагрівати, не можна змішувати з чимось гарячим, начебто тоді в ньому виробляються шкідливі речовини. Але я читала, насправді цікавилася цією темою, читала багато досліджень і спростували вже цю думку. Тобто мед можна сміливо додавати у випічку. Тобто він не втрачає свої властивості? Так, свої основні мікроелементи, власне те, за що ми його цінуємо, він не втрачає. Є варіант, коли до меду замість води додається рафінована олія, наприклад, соняшникова. Це робить наш сніданок більш ситним, більш хрумким, але відповідно трохи менш дієтичним і менш здоровим. Тому я переважно додаю воду. Якщо, наприклад, ви не вживаєте мед, можна його замінити на цукор, але я думаю, що всім зрозуміло, що мед трохи корисніший продукт. Якщо ж ви не їсте ні меду, ні цукру, наприклад, ви на дієті дуже слідкуєте за калорійністю, то можна просто залити 3-4 столовими ложками будь-якого фруктового соку. Це дасть той самий ефект, але сніданок буде не таким солодким і не таким калорійним. От, ми додаємо сюди наш мед з водичкою. Основна його задача – просто трохи зволожити всю цю суміш, щоб вона не була така суха і стала трохи більш солодка і приємна на смак. Ми беремо деко, застилаємо його пергаментним папером. Нічим додатково змащувати не потрібно, нам додатковий жир тут не треба. І просто все висипаємо. Ставимо приблизно на 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, і ми будемо додавати родзинки до нашої гранули. Гарно вимішуємо, щоб вони рівномірно перемішалися. І будемо підсушувати ще 7-10 хвилин, залежно від вашої духовки. Основний такий візуальний показник того, що гранула готова, це її приємний золотистий колір і медовий запах, який у вас буде по всій кухні розноситися. Лишаємо ще на 7-10 хвилин. Пройшло 7 хвилин, і ми можемо витягувати нашу гранолу із духовки. Золотистий колір говорить про те, що вона вже готова. Треба дати їй трошки вистигнути, і така гранола може зберігатися до 2 тижнів в будь-якій скляній банці або навіть в пластиковому контейнері для їжі. Можна дуже по-різному її їсти, заливати, наприклад, йогуртом, кефіром, теплим молоком. Якщо ви не їсте молочні продукти, можна залити фруктовим соком. А я люблю навіть просто насипати трохи граноли в тарілку і під якийсь хороший фільм разом з чоловіком її їсти замість попкорну. Такий здоровий варіант. От,
Сьогодні ми будемо заливати гранолу кефіром. Вона достатньо солодка сама по собі, тому ніякий додатковий цукор нам не потрібен. Також можна додати якісь шматочки фруктів або свіжих ягід. Заливаємо кефіром. Перемішуємо. І сніданок готовий. Хочу побажати вам всім збалансованих, корисних сніданків, які заряджатимуть вас енергією на кожен день, і щоб кожен день був хорошим, приємним і насиченим гарними емоціями. На цьому програма завершується, але вже за тиждень ми знову ділитимемося жіночими секретами. Творіть, змінюйтесь і вдосконалюйтесь разом з нами!